Привіт всім, з вами Viper 150, і у нас нове відео. І сьогодні у нас на тесті ось такий от красавець. КТМ Duke 125 кубіків. Тестірує, запустилася. Дуже цікава приборка. Попробуємо його протестувати. Цього КТМ Duke 125 кубіків. Посадка в нього, звісно, дуже висока, я вам скажу. Непривично. Пряма спина. Мінус ноги нерівно, ноги зігнуті під углом. Притому угол дуже неудобний для ног. Приборка в нього електронна. Пробіг не знаю, який у нього. Попався він мені сьогодні случайно на тест. Приборка в нього електронна. Пробіг не знаю, який у нього. Попався він мені сьогодні случайно на тест. Так, зараз ми вже десь розвернемося тут, підійдемо до хазяїна. Я думаю, він такої дороги не любить, цей КТМ Duke. Сильно газувати не будемо. Можна завалитися. Я думаю, він не любить цей мотоцикл такої дороги. Так, це буде в нас звичайний тест на КТМ Duke. Все, всім пока, кому подобалось, ставимо лайки, кому не подобалось, ставимо дизлайки. Ну і підписуємося на канал і коментуємо відео. Всім пока.